Якщо театр розпочинається з вішалки, то суд із доступності. Йдеться не лише про фаховість ухвалення рішень, тактовність суддів, про чітке дотримання термінів розгляду справи. Доступності приміщення суду для людей з обмеженими можливостями, то тут є досить велика проблема. Всі приміщення суду, в тому числі зал судових засідань, знаходяться на другому поверсі. 70,1% відвідувачів суду оцінили якість роботи суду на добре та відмінно. Проте 27% респондентів казали, що суд працює погано та дуже погано. Побажання громадян прості і зрозумілі. Ставитись однаково до людей, незалежно від їх соціального статусу, від їх процесуального статусу. Це підвищити рівень професіоналізму, дотримуватись етичних норм, ретельно вивчати матеріали справи. Досконалий суд, на думку тих, хто до нього звертається, не може відбуватися у непристосованих приміщеннях. Судді погоджуються. Це однозначно, що не вистачає залів судових засідань. І при тому, що зараз більшість судових засідань фіксується, це, що раніше можна було оперативніше то якось провести. Так, це хороший, це теж позитив. Зараз люди мають можливість скористатися тим, що це дисциплінує суддів. Але ця проблема, вибачте, не вирішується державою. Та сама проблема із залами, вона ставить під питання ті всі недоліки, які були виявлені. Однак проблематично виконати всі перераховані побажання, коли первинна ланка системи судочинства України впродовж кількох десятиліть фінансується за залишковим принципом. Ми вже не один рік, напевно, поставлені по фінансуванню, по такому навіть, це м'яко кажучи, залишковому принципу. Я не хочу виправдовувати суддів, але я знаю, в яких умовах вони працюють. І, звичайно, це в таких умовах деколи і відправляти правосуддя належним чином, не завжди можливо.